Я вже збиралась іти. Констанція? Він щось сказав про те, що їде? Він наш кузин. І він вирішив відвідати нас. І поїде він, коли буде готовий. Моє ім'я Мері Кетрін Блеквуд. Блеквуди завжди жили у цьому домі. І ми ніколи його не покинемо. Неважливо, що вони кажуть, або що вони зроблять. Ніколи. Засновано на новелі Ширлі Джексон, авторки «Привида у домі на пагорбі». Батько побудував ці ворота, щоб вони захищали нас, але його вони не захистили. Мама каже, що ви із Констанцією їсте щурів. Тутешні люди вірять, що це Констанція була батька. Дійсно, одна із таємниць нашого часу. Існує така річ, як добрий смак. Ви колись смакували чутки? Що ти робиш? Я чула батька у цій кімнаті. Я відчуваю, що він повертається. Мері Кет, це наш кузин, Чарльз Блеквуд. Він виглядає прямо як батько. Надзвичайно тривожний. Він щось сказав про те, що їде? Він наш кузин, і він поїде, коли буде готовий. Його присутність – це якесь дивне нове закляття. В нас є ще багато планів. Кожна сцена коливається на межі вибуху. Це місце мого мертвого брата. Додам смерть у їжу і подивлюсь, як вони помруть. Таїса Фарміга, Олександра Дадаріо, Кріспін Гловер і Себастьян Стен. Він був дуже злою людиною, наш батько. Світ повний жахливих людей. Ми завжди жили у замку. Матір Божа.